так вот мы и выходили, одевались на улице, схватили вещи. Ти сама розказувала. Та ну нічого розказувати. Ця жінка навіть через декілька годин після того, як розпочалася пожежа, ще перебуває у шоці. Вона працювала на першому поверсі двоповерхової будівлі, спалахнула на другому. На робочому місці залишився й мобільний телефон, але потрапити туди через пожежу неможливо. На другому поверсі швейний цех. Саме швачкам довелося терміново вибігати на вулицю. Паніка більше була у швейника. Ну, на, тому що вони через нас виходили, некоторі, ну, легко одягнені, тобто вони там то, що ви схватил одежду и одевались уже кто по дороге, кто там в кабинетах, кто в коридоре, ну, что на улицу выходить же раздетыми. Сейчас здание, откуда вроде как 70 человек там вывели, там вообще паника была, они там быстро водили, а у нас как бы поспокойнее чуть-чуть. Повідомлення про пожежу надійшло об 11.29. Точний час локалізації, як вказало головне управління ДСНС України у Харківській області, 14.07. Площа пожежі склала близько 500 квадратних метрів. Другий поверх згорів вщент. У боротьбі з вогнем було задіяно 10 автоцистерн, 2 автодрабини, 2 аварійно-рятувальних автомобіля та 70 чоловік особового складу ДСНС. На місце пожежі приїхала машина швидкої допомоги. Проте задіювати її не довелося, бо обійшлось без постраждалих. Всі працівники швейного цеху та інших підприємств у цій будівлі встигли евакуюватися. Пожежа сталася в індустріальному районі та завдала незручності тим, хто планував їхати трамваєм з ХТЗ на Салтівку або в зворотньому напрямі. Адже рух трамваїв було перекрито через те, що через трамвайне колію довелося протягти пожежний гідрант. Причини пожежі наразі встановлюються. Віталій Лапскір, Микита Сячин, Андрій Димовий, агентство телевізійні новості.